Півтонни документів, журналів та книг винесли з міськради Дніпра. Вранці кіпа макулатури лежала на тротуарі біля департаменту житлово-комунального господарства. І це не обшук. Так, співробітники мерії долучились до екологічної акції «Обміняй папір на дерево». Тут майже півтонни. І все це добро роками збирали в кабінетах міськради. Згодом папір перетвориться на гроші, а гроші – на дерева. Справа чиновників – доставити макулатуру. Забрати на переробку – справа волонтерів. Протягом місяця відбувався збір макулатури. Зараз вона централізовано збирається в окремому місці, потім передається до спеціального підприємства, що займається його переробкою. І після цього всі кошти, що будуть виручені з такої акції з переробки макулатури, вони підуть на закупівлю дерев. Місць для висадки зелені у Дніпрі не бракує. Немає проблем із пошуком самих дерев. Саджанці планують купувати в ботанічному саду ДНУ. І ця співпраця буде неодноразовою, адже навіть у вік комп'ютерів повністю відмовитись від паперових документів неможливо. Незважаючи на те, що ми маємо електронну систему документообігу, у нас також є теж макулатура, яка образується в процесі життєдіяльності, так, яка якісь там папірці. Акція «Обміняй папір на дерево» – своєрідне змагання між комунальними закладами Дніпра. Хто збере макулатури більше, той отримає приз. Ми приз не вигадали. Для департаменту, який переможе, ну, напевно, буде грамота і якесь заохочення. Своїм прикладом чиновники хочуть заохотити й містян турбуватись про екологію. Особливо після карантину, коли люди сиділи по домівках та назбирали макулатури більше, ніж зазвичай. Ми не лише так, як вже традиційно висаджуємо дерева, допомагаємо нашому місту, допомагаємо дихати краще, а і зберігаємо ці дерева, зберігаємо зелені насадження, загалом допомагаємо нашій планеті. Тож будь-хто може приєднатись до акції. Назбираєте більш ніж сотню кілограмів, заберуть макулатуру вантажівкою. Якщо вага буде менше, можна віднести до пункту прийому вторинної сировини. Їх у місті 16, адреси на сайті міськради на відкритій мапі Дніпра. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».